Добрий вечір. Я Наталя Полянидзе, запрошую вас під абажур і телеглядачів, і радіослухачів. Знаєте, я от собі про що подумала, що майже усе своє свідоме життя я чула розповіді про війну від наших дідусів. Вони воювали з фашистами, це було на відстані вже десятиліть, ці розповіді до нас поступали. І здебільшого те, що закарбувалося в пам'яті, то це те, що це був героїзм, це був подвиг, це були ідеали. І жахнулася від тієї думки, що сьогодні про війну нам розповідають наші сини, які були на війні, які її бачили. Слава Богу, що вони повернулися живими, як живі свідки того, що відбувається зараз там, на Донбасі. Сини розповідають про війну. І сьогодні один з таких синів у мене у студії, йому лише 26 років. Але 4 роки тому він потрапив в зону АТО і потрапив в оточення. І я дуже вдячна Жені, що він готовий сьогодні нам про це розповісти. І, звичайно, я рада бачити його під абажуром. Добрий вечір, Жень. Добрий вечір, пані Наталя. Сьогодні у мене в гостях Євген Мельник, військовослужбовець і учасник АТО. Жень, ви хмельничанин? Так. Там народилися в Хмельницькому, навчалися в Хмельницькому. І мікрорайон у вас дуже цікавий, Раково. Там якраз військові дуже багато. У вас в родині теж військові? Так, да, в мене мати, дідусь, майже всі військові. Угу. І тому, власне, те, що ви пішли на службу, це ніби такий прогнозований абсолютно крок. Ну, можна сказати і так. Так? Можна сказати і так, да. Ну, якось в родині всі військові, і воно якось тягнуло до того. Хотілося попробувати, як то, що то, як, до чого. За освітою ви механік, закінчували Новоужицький технікум, так? Так, так, Новоужицький технікум. Угу. І, в принципі, служили водієм у госпіталі. Да, да. Отут ми підійшли з вами до тієї лінії, до тієї межі, яка цікавить мене і цікавить наших глядачів. Як же ж ви потрапили в АТО? На якому етапі це було? Мені здається, це було взагалі от майже в ці дні, тільки 4 роки тому. Ну так, воно так кажуть, як будто це була одна минутка, то все. Ну, в нас в 14-му році нас відправили типу, лікарсько-сестерською бригадою. Ну, це коли була оголошена мобілізація, так? Так, так, так. Якраз під час мобілізації нас відправили до 30-ї окремої механізованої бригади Новоград-Волинський. На підсилення, медичне підсилення, бо там проводили якраз мобілізацію і приймати якраз, так сказати, ну, солдатів провіряти. Ну, коли вже мобілізація, так сказати, пройшла, ми вже були безпосередньо разом з 30-ю бригадою відправлені на бойове злагодження, на Широкий Лан, Миколаївську область. Там певний період часу, ну, там, не пам'ятаю, напевно, що близько 3 місяців було бойове злагодження, і після чого ми вже були розподілені на пунктах, на місці дислокації, постійно в місці дислокації. Пройшов певний період теж там часу, була певна, так сказати, підготовочка, після чого... Зразу от відносно підготовки. Вас готували до бойових дій? Вам казали, що це буде за місцевість. Ви як водій взагалі маєте знати, що це за місцевість, да? Які є шляхи наступу, відступу і так далі. Так само, чи була якась військова підготовка? Оце цікавить. Ну, на жаль, цього не було. Не було там підготовки до місцевості. Ну, тільки навчили стріляти з автомату. Угу. Все. Ну, як то сказати, ази. Автомат у кожного був вже свій, так? Так, так, так. Автомати були, і це було, як було бойове злагодження на Широкому Лані, то там навчили тільки стріляти з автомату. Іначе і зброї не давали. Зрозуміло. Далі, коли і як, яким чином вам сказали, що ви їдете в зону бойових дій? Ну, там одного, так сказати, прекрасного дня сонячного. Це березень 2014-го, так? Ні, це вже не березень, це вже був серпень. Серпень. Це вже як ми вже перейшли в Широкого Лану, вже на місця постійної дислокації, так сказати. Ми вже там теж були 3 місяці, буквально 2 чи 3 місяці. Так, і вам сказали, хлопці, значить да, так. Збирайтеся, буде виїзд. Куди, що, ніхто нічого не говорив. Просто колона зібралася? Да, колона просто зібралася, і ми вирушили. Куди, в якому напрямку, ніхто нічого не казав. Ну, ми, звісно... Ну, ви відчували, що ви їдете туди,
де війна, що ви їдете вже туди, де стріляють. Ну, було таке перечуття, що ми їдемо саме туди. Але надія була. Але якийсь наказ, що вас довели до, ну, вам сказали про те, що дійсно. Ні, нічого такого нам не доводили. Так, хорошо, так. Була надія, що ми просто десь міняємо просто місце дислокації. З одного місця в друге. Ну, і після того от ваша колона, власне, потрапила в село Степанівка, мені здається, так, в російський район, Донецька область. І мені здається, це саме та місцевість, яка поділила ваше життя до і після того. Так. Коли ви потрапили у цю місцевість, у це селище, що побачили і які думки одразу виникли в вашій голові, і головне, які дії? Ну, ми спочатку... до того селища, поки ми під'їжджали, ну, картина така була жахлива, звісно. Ми, наприклад, не були до цього так морально готові побачити, наприклад, зруйновану так вщент техніку, яка була там на околицях, дороги там в лісі, там хати, ну, все вигорівше було таке, зразу такий страх взяв. Ну, коли вже під'їжджали в це селище, ми заїжджали, ну, абсолютно спокійно. Не було ні вистрілів, ні вибухів, нічого. Угу. Заїхали. Просто було зруйноване селище, вигорівше дещо, так? Да, вигорівша там техніка розбита, там, ну, боєприпаси були розкидані. Угу. Ну, ми заїжджали, таке зразу враження, куди ми попали, як це село називається, де ми саме, ми нічого не розуміли. Ну, але ви як водій, ви їхали, все одно ж були якісь вказівники, ви щось бачили? Ми йшли колоною, але ми пересувалися майже вночі. Uh-huh. Нічого не було. Під ранок тільки приїхали, там буквально пересувалися полем, лісопосадкою. Добре, приїхали, сказали, все, хлопці, вигружайтеся. Ми приїхали, ну, було таке враження, що, ну, ми бачили, що і командування теж, по суті, да, не розуміє, куди попали, які там дії. Ну, ми вийшли з техніки. Все, вроді, спокійно, угу. Страх в душі, дивимося, тут... Тобто, ота тиша, яка була, да. Вона насторожувала? Так, да, насторожила. От, вроді, все зруйновано, мають бойові дії йти, але, ну, ми цього не, ну, як-то не відчули. Таке і все враження, Жень, що вас ніби як туди запустили. Так, да, вони такі, от, да, було таке враження, як будто там, от, ну, не стріляли зовсім, нас туди як запустили. І чекали чогось. Ми вийшли спокійно, не вистрілив нічого. І тут підходить військовослужбовець, який там безпосередньо перебував в цьому селі, і каже, ховайтеся, хлопці, зараз будуть стріляти. Куди, що, команди, нічого не було. А, ну, поки вже прийшли наші керівники, сказали, що сюди техніку ставте, наприклад, ви сюди, там, ви в цей підвал, типу, ховайтеся. Поки ми... знайшли ці місця, нам показали, ми там. Ну, і почався обстріл на вечір. Це вже якраз цей період прийшов, десь півдня не стріляли, нічого. І почався масовий обстріл. І тоді ми вже зрозуміли, куди ми потрапили. І тоді вже нам почали, ну, безпосередньо доводити, де ви, яке село, де, ну, які подальші дії. Жені, от ти от як людина, як хлопець, якому 22 роки, оцю хвилину, коли ти потрапив, от невідомо куди, почала стрілянина, ви розуміли, що можна втратити життя, та? Ну, тобто, ну, майже кінець. Що у цю хвилину, які дії в тебе були, що ви робили взагалі? Крім того, що ви, звичайно, сховалися, бо це абсолютно нормально. От. Ну, наші дії, от перше таке було саме таке перечуття в душі, що ми, напевно, звідси вже не виберемося, це коли почали перші, ну, смерті бути. Угу. Це... Але ще до того, дивіться, ви дзвонили додому, ви з кимось зв'язувались, чи можна було це зробити, чи комусь, там, і про що ви говорили? Ну, там зв'язь мобільна через раз, но була, і ми... Наприклад, коли вже почався цей обстріл, ми це все побачили, побачили перших загиблих. Перші смерті. Да. Так. Я зразу набрав мати, ну, на той час не дружину, а дівчину. У вас була дівчина? Так. Зараз так. Ви з нею одружені? Так, так. Це дуже добре. Так, набрав, просто поспілкувався, сказав, що... Я не казав, де я. Що сказав, що Женя? Що? Я просто сказав, що нас відправили в поле, нема де зарядити телефон, я просто певний час буду відключений. Щоб вони не переживали, я тільки при нагоді наберу вас. І ти їм сказав, що у вас все добре? Так, да, я сказав, що у нас все добре.
Після цього я не спілкувався з ними певний період часу. Тобто ви їх заспокоїли, що у вас все добре, що ви у відрядженні, а самі були от у цьому пеклі. Жень, от мені цікаво, звичайно, знаєте, коли ти не готовий до того, а до цього готовий неможливо, звичайно, бути, коли ви починаєте бачити смерті, ви починаєте відчувати запах трупів, ви починаєте чути крики жахливі, бо це важко дуже в такій ситуації знаходитися. Як себе, психологічно налаштувати, як себе спасти від цієї картини, як не зійти з розуму врешті-решт? Ми прийняли таке рішення. Ми були зібралися в тому підвалі, там, де ми перебували, коли був обстріл. І прийняли рішення, щоб сприймати це все не надто близько до серця. Бо якщо будемо сприймати, можна було там... Зійти з розуму. Так, зійти з розуму. І ми це все... А були такі випадки? Були, але в подальшому, що з тими людьми, ми не це... Були, схильності до цього. Угу. Там зривались, стріляли, не в себе, а взагалі, такі дії були їхні неадекватні у військовослужбовців. І яке рішення ви прийняли? Що будемо не сприймати це все серйозно. Наприклад, були трупи, ми, наприклад, поранений, ми надавали допомогу. Не дай Бог помер, були випадки, там, як надавали допомогу, людина помирала. Ми спокійно все робили свою роботу і не зважали на те, що там труп. Наприклад, були випадки, що трупи вже деякий час лежали, бо там була температура висока. Наприклад, вони вже почали розкладатися. І ми до цього ставились... Більш такого. Ніби як зі сторони. Так, як зі сторони. Щоб спасти себе. Да. От хто ви були? От ти був водій, так? Так. І біля вас. Це ж не були бойові одиниці, наскільки я розумію. В тому розумінні, які готові сприйняти бій, готові дати якийсь відсіч. Хто от біля вас ще були? Коло нас були, наша, наприклад, така, ми поселилися в хатині, де ми надавали медичну допомогу. Угу. Ми як водії, то ми були на евакуації. Лікарі були, дівчатка, лікарі, медсестра. Дівчата, медсестра наші. Дівчата. Так. Там не тільки з Хмельницького госпіталя, а Житомирського були. Угу. Всі з Білої церкви були. Там ще ж були в нас, наприклад, і зв'язок, так, були поварі, от не було зрозуміло, чого їх туди направили. Банщик був, от навіщо? Навіщо ці лишня техніка, лишні ці люди, які реально не ведуть бойових дій? Жень, я дуже хочу, щоб ми сьогодні обов'язково розказали ту історію, яка найбільше мене вразила, як ти потрапив в оточення разом зі своїми хлопцями. Яким чином це відбулося і як ви виходили, хто допоміг вийти? Дивіться, у нас така от ситуація в тому селі сталася, що село знаходилось воно в самому Ярку, так сказати. Угу, тобто такий Да. І ми це все бачили, ми це все розуміли. Наприклад, потім дивилися, там зв'язок був деякий, там, наприклад, дивилися в інтернет, там, наприклад, говорили, що от в даний час там 30-та механізована бригада тримає оборону, село Степанівка, наприклад, на даний час, в цей день такого-то числа, є один загибший, троє поранених. Таке враження. А насправді ми, там у нас був Урал бортовий, і ми повністю ще УАЗиками вивозили людей. Це яка кількість була, розумієте. Жень, а там були місцеві жителі, чи там були тільки ви? Місцеві, були. Якщо були, то як вони ставились? Вони ставились, так, вроді би, як ми там, то вони і до нас добре. Але було по них видно, по їхніх там манерах, що вони проти нас. Там такий випадок був у нас, що дідусь на велосипеді їздив по вулиці. От він тільки-но проїде, подивиться направо, наліво, подивиться, де техніка, тобто де... координатор такий, да? Такий координатор. І він тільки-но проїде, закінчив там вулицю, переїхав на другу. І все, цю вулицю накрили, і пряме попадання було в цю саму техніку. А були такі випадки, що вам зробили зелений коридор, наприклад, ті самі сепари сказали, зв'язались там з командуванням, що там протягом якогось часу ви можете вийти звідти? Так, було це після... певного періоду нашого перебування ми там були
Ми заїхали 2 числа, 2 серпня, а з 13 по 14, 13 числа, вони в ніч 13, з 12 по 13 масовий обстріл був. Вони зруйнували більшу половину техніки. Тобто вони стріляли і по хатах, і по людях, все, да, що тільки, да, бачили. По всем стріляли. Давайте про оточення, бо я боюсь, що ми не встигнемо розповісти, так, бо і це важливо дуже. Вони от нам зробили з 13 по 14 ввечері, було там дане командуванню, так, вказівка так, угу, на телефон, що ми вам робимо зелений коридор. Типу, тобто уходьте, виходьте, так. Да. Командування з Києва добра не дало, сказали, що тримайтеся, це все. Ну, а було таке, що, власне, якісь хлопці все ж таки пішли? Так, да, були випадки, так. Да. Там групувалися певні групи. І не стріляли по ним? Ні, не стріляли. Угу. Ні. І прийшов період, що ці 2 години кінчилися і почався масовий обстріл. А як же ж ви звідтам вибрались і коли? Ми вибрались, цей масовий обстріл тривав до 2 години ночі. Після 2 години ночі було наказ покинути село. А то все ж таки, да, дали наказ, да, покинути, да, село. Так. У нас були рації, дали наказ. Сформувалася колона і ви рушили. Хаотично. Бо йшов іще обстріл, йшов обстріл, і почувши команду, всі хаотично почали в техніку сідати, збиратися, яка була справна, і виходити. Ну і от ми виходили з цього села, це оточення, так сказати. Ну, бо такі. Висновок можу зробити, бо стріляли зі всіх боків, то це вже було оточено. Було і сур, могили, летіли снаряди, все. І це ми виїжджали з села, хаотична колона сформувалася з кількох машин. І ми виїжджали вже з селища, і я бачив от перед собою, от їде МТЛБ. І на МТЛБ, наприклад, як ті оси, знаєте, люди, військово, хто пішки, хто на цім, і їдуть, і тут зі сторони, так як їхати було, як саур могили, видно той снаряд летить червоний. І він попадає в цю МТЛБ перед мною, бо я їхав якраз на медичному КАМАЗі. І це ці люди горять, кричать, розлітаються. Це було дуже важко. Техніка їде по них навіть, бо теж там все горить, нічого не видно. Такі от випадки були. І це от. Ми виїхали вже за селище, з Богом виїхали за селище, і вроді би вже звуки цих снарядів вже скінчаються, стихаються. І ми вже тако на душі, знаєте, відлягло нам. Вже думали, все, ми вийшли, і слава Богу. І ми проїхали буквально там кілометрів, може, десь 15. По дороги ми збилися. Дороги ми так не, да, ми заблукали, ми їхали центральною дорогою, якою ми не мали їхати, бо то вже все було вже оточено. І далі же. І ми їхали, от і заїжджаємо в село Мала Велика Шишовка. Це якраз посередині цих селищ. Там це хаотично сформувалася колона, угу, 6 автомобілів. Хаотично, це які це. І ми їхали цією дорогою. Тобто ви не знали, за ким ви їдете і з ким ви, да, їдете? І з ким і куди ми їдемо. У нас ні карти, нічого не було. І ми їдемо, вроді би ми подалі від тих вибухів, від тих смертей, і нам вже легше. І в нас були, навіть ми підняли білі прапори на машини, бо ми медичні, да? Як медики. Угу. Ну, це нікого не турбувало, вони все одно стріляли. І от ми вже, вони там якраз формували засідку, і от якраз під горбок, там такий затяжний був горбок в цьому селищі, і ми якраз попали в засідку. Вони стріляють першу машину, останню. І ще 4 лишаються, так я розумію. Да. І вони оточують, там машина якась під'їхала зі сторони і почала це підтримати. А що вони пропонували вам здаватися, наприклад, що ми вас не зачіпимо, що там взагалі? Це вже коли ми більш-менш так, це все. Такі емоції були, страх, і ми вже з тої техніки вийшли, почали бігти в сторону села, бо це було якраз на околиці, між будинки. І вони доганяли нас і кричать: «Здавайтеся, вам але нічого не буде». Але не стріляли, просто кричали, що «Здавайтеся, вам нічого не буде». Так, спочатку не стріляли. Вони потім, як ми вже відійшли, вони почали кричати: «Здавайтеся» і не стріляли. І що ви вирішили? Ну, ми так згрупувалися, нас сформувалося 12 чоловік. Один був поранений, це які там з 4 машин, які випрогнали люди, там військовослужбовці.
І ми, у нас була, от нас, крім автоматів, нічого не було, тільки ще одна граната була. І ми вирішили, що ми здаватися не будемо. І прийняли так рішення, що колективне рішення. Да, колективне рішення, що якщо вони, наприклад, нас зловлять, то ми підірваємося. Ну, таке було рішення наше. Ну, після чого ми за село вийшли. Прошу розказувати, мені настільки це все страшно і жахливо, в мене таке враження, що я дивлюсь якийсь фільм, розумієте? Я не можу усвідомити, що це зараз, що це сьогодні, що це з вами, що ви були свідками того всього. Давайте ж ще далі, все ж таки важливо, як ви вийшли, хто допоміг вам вийти з того оточення. Ви заблукали, ви добігли до лісу. Так, да, ми добігли до лісу, попід ліс почали бігти. Вони якось просто вас упустили, ви настільки рванули, я так розумію, так? Да, так, да? Ми так хаотично рванули, почали тікати. Тих ми пробігли буквально пару сотень метрів, а казали, що ми кілометри біжимо. Ноги ватні, страх такий. І ми оце відірвали, вони стріляли потім по тому лісі, по посадці, думали, що ми в ліс, а ми попід ліс і тихенько відійшли від них. Але потім все одно ви заблукали. Ви не знали, куди виходити. Ну, да, там а територія як же було з харчуванням, з водою? Не було нічого. Пили, ми знайшли таку, як висохший ставочок там був. Там вже мул був, то ми мул пили. Болот? Так, да, болот. Бо там температура була висока, води хотілося. Виснажені, в повному обмундируванні ми. А як же з'явився у вас все ж таки той зв'язок і той порятунок з мирної території? Ну, до мене позвонив родич. Каже, що не виходиш на зв'язок. У вас мобілка була, слава Богу, так. Підзаряжена. Так, да, підзаряжена. Це одна була мобілка з 12 чоловік. На 12 чоловік, яка не розрядилася в той період. І позвонив родич, каже, до чого не виходить? Я йому ситуацію обмальовую, кажу, так і так. Він каже, я зараз перезвоню. І зі мною зв'язався Кривонос Сергій Григорович. Це він хто? Він перший заступник командувача ССО, спеціальних операцій. Він вийшов на мене, і тоді ми вже разом. Завдяки тому заряду вашому телефону, який був один? Так, да, і завдяки тому телефону він зв'язався зі мною, і вже згідно його вказівок ми почали виходити з цієї місцевості. Угу. Він вже керував, як саме виходити, куди виходити, так, і ви вже поступово... Да. І він казав, там ми чули от вибухи, стрілянина, вона все ближче і ближче підходила. От там ми 2 дні блукали, це 2 дні нас Сергій Григорович витягував звідти. І це вони все ближче і ближче, ближче. Це всі вибухи були. Ми бачили, як через нас, ми от в лісі там перечікували, через нас гради летіли, бачили це все. А цей Кривонос, він один вам допомагав, чи ще хтось з вами контактував, крім нього? З ними ще, ну, зі мною контактував ще офіцер з 8-го полка. Тобто свої? Да, свої, виводили. Да, виводили. Ваша наречена, ваша мама, вони зовсім нічого не знали? Ні, нічого. До тих пір, поки ви не приїхали додому? Навіть після того вони теж нічого не знали, десь в періоді десь 1,5 року. Та ви що? Да, я не хотів розповідати нікому, що таке сталося. 1,5 роки ви не говорили взагалі, що з вами відбулося? Так. Добре. А коли мама вперше почула, як ви вже просто готові були, щоб їй це розповісти? Ну, вона, по-перше... Ви вже за цих 1,5 роки одружилися? Так, так. Так, за ці 1,5 роки одружився, так. І що? Мама, дружина? Вона здогадувалася. Дружина – ні, бо я так нічого, а мама здогадувалась, бо я приїхав без одягу, без нічого. Ну, я все купив, не то, що мені давали, коли я виїжджав туди. У мене нічого не було. Я в всьому новому приїхав, бо я купив там, вже як ми вийшли звідти вже там на базарчику, і все. Вона, ну, вона здогадувалася це, і коли вже почали це все їй розказувати, плакала мати. Ви є учасником АТО, ну, посвідчення у вас є, ви користуєтесь так. Пільгами? Ну, і пільгами я користуюся тільки будинок. Угу. Будинок. Маршрутка? Ні. Ви вийшли з такого пекла? Ну, ви точно, ви і хлопці, і таких багато, на жаль. І дійсно, от ця незрозуміла поведінка і командування. І на сьогодні от запитання у мене до вас, у чому цінність життя? І взагалі, в чому цінність от того, що ти є на землі?
Це я багато зрозумів після того все. Я почав більше любити дружину, мати, ставитись до життя більш інакше. Це таке от, бачите, як сказати, ці відчуття всі, вони дуже, дуже болючі. І це по-наново починаєш любити себе, своє життя. Женя, я вам дуже дякую. Можна я вас візьму за руку? Я вам дуже дякую. Я вам дуже-дуже дякую за цю відвертість і за те, що ви дійсно розповіли, тому що це залишиться на дуже багато років. По цьому будуть знати, що насправді відбувалося. Здоров'я! І у вас є дитинка, да? 2,5 роки? Так, так. Хлопчик, 2,5 роки зараз. Хай буде родина міцною, бо дійсно ви абсолютно праві, що це найголовніше. Я вам дякую. Дякую. Дякую нашим глядачам за те, що ви дивились програму «Під абажуром». Я нічого не хочу говорити. Я хочу тільки сказати, що будь проклята війна.